На сході різко зросла кількість обстрілів українських позицій. Тільки за минулу добу у штабі АТО нарахували понад 150 атак з боку бойовиків по всій лінії зіткнення. Частіше, кажуть військові, противник використовує важке озброєння. Поранені щонайменше 5 мирних мешканців – двоє Дзержинську, троє в Авдіївці. Там артилерія зруйнувала будинки. Втрати серед військових за добу – двоє загиблих і поранених 10. 12 серпня російсько-терористичні війська 152 рази порушили режим припинення вогню. З них більшість, 102 випадки, зафіксовано на Донецькому напрямку. Також слід додати, що лише вчора уздовж лінії розмежування противник 20 разів використовував артилерію, 32 – міномети, 15 – реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град».